Затишна палата для потреб ветеранів. У Хмельницькому госпіталі відтепер є сучасна кімната для пацієнтів закладу. Благодійний фонд Сергія Лабазюка посприяв її облаштуванню. На ремонт було витрачено більше 60 тисяч гривень. До того ж, аби дні лікування проходили швидше, парламентар подарував у палату і сучасний телевізор. Нині у закладі знаходиться більше 300 ветеранів. Серед них і Анатолій Лучинський. Каже, задоволений умовами перебування, адже не вперше тут підліковує здоров'я. Тут я вже 2 неділі, вже пішла 3-я неділя. У мене були опухші дуже ноги всі, опухли ноги кругом. Зараз вже зійшла вода. За час проведення антитерористичної операції мають змогу пройти реабілітацію в закладі і військовослужбовці, що отримали поранення. Таких тут перебуває більше 40. Та кількість бажаючих потрапити на денний стаціонар постійно зростає, кажуть лікарі. У нас постійно учасники АТО лікуються і з кожним днем збільшується. Це зв'язано не тільки з тим, що там збільшується кількість учасників АТО на території Хмельницької області, а ще зв'язано з тим, що вони, ну, доходить до них інформація, що їм надають тут медичну допомогу, повноцінну, всесторонню. Сучасна медицина потребує реформ. Останнім часом лікарі обговорюють нововведення в галузі. Та робити якісну охорону здоров'я потрібно комплексно, разом з інфраструктурою та продуманою програмою. Тут медичної реформи однієї мало. Тут дуже багато треба ще зробити. Це інфраструктура, це дороги, це технічне забезпечення, це, ну, логістика, будемо так говорити. Ми би хотіли, щоб це експерти в комплексі розглянули, це при Міністерстві охорони здоров'я, і вже показали нам таку програму. Саме про проблеми та перспективи розвитку медицини на Хмельниччині говорили лікарі на зустрічі з народним депутатом Сергієм Лабазюком, котра відбулася у стінах госпіталю для ветеранів. Працівників галузі цікавило питання матеріального забезпечення та реформування у цієї ланки надання послуг для пацієнтів. До того ж, децентралізація змушує фахівців на місцях самим задуматися над розширенням пропонованих послуг. Кожна реформа, як на мене, вона повинна йти не зверху донизу, а знизу доверху, але з самовідповідальністю, без якої просто в Україні далі не може існувати нічого. Є обмежений доступ і можливості по фінансах. Економіка, на жаль, бажає краще, хоча 17-й рік при всіх песимістичних наших настроях потрібно відмітити, що кількість суми надходження грошей до всіх рівнів бюджетів поліпшилася. Як запевнив парламентар, зі свого боку зробить усе можливе, аби у комітеті Верховної Ради розглянули питання про госпітальні округи, адже їх формування може залишити сільське населення без повноцінного обслуговування. В випадку, якщо ми сьогодні проведемо скорочення і закриємо частину лікарень, і, не дай Бог, закриємо в селі перше надання першої медичної допомоги, а це ФАПи, ми отримуємо негативний результат, тому що велика кількість людей не отримує взагалі ніякої підтримки. У фонді народного депутата зазначають, 2017 стане роком здоров'я. Тут уже розробили план з підтримки сфери медицини, в рамках якого планується оновлення ще одного відділення у Волочиській районній лікарні. Планують встановити ряд спортивних майданчиків та спільно з керівниками спортивних секцій та підвідомчих установ розробити перспективний план розвитку галузі у Волочиському та Хмельницькому районах. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ7+.